Світ спить, а на фоні моляться. Так і у храмі на честь Почаївської ікони Божої Матері в Ужгороді, поки люди відпочивали, вірники зверталися до Богородиці. Ніч проти 31 серпня чудотворна ікона Всецариця зібрала вірників з різних куточків Закарпаття, адже у день народження молитва до Божої Матінки має особливу силу. Я мала 50 років, я дуже захворіла онкохвора, і я до Всецариці ся молила капець, майже кожен день у лікарні. І слава Богу, Бог дав мені операцію, ми робили лисуючі, і я все ходила до Всецариці. Най Бог помагає всім. Мене привела Матінка Божа. Мене привела моя віра. Я вірю в Господа Бога нашого Ісуса Христа, в Христу Богородицю. І я почитаю Матір Божу. Просити першу чергу покаяння за свої гріхи. І щоб Матінка Божа покривала нас своїм покровом, щоб був мир в світі, щоб досягнути Царства Небесного – це саме важливе в нашому житті християнському. Здоров'я братові, собі, мамі, татові, щоб усе все було добре, щоб всі жили в мирі і спокою. Будемо молитися за мир у нашій державі, за наш народ і за наші сім'ї. Якщо людина молиться з вірою в серці і просить то, що вона хоче, Божа Матінка посилає її, оберігає своїм покровом. Цей храм і час вірники обрали своїм місцем сили не випадково. У день Всецариці Пантанаси цілу ніч тривало богослужіння про зцілення душі і тіла. Пантанаса Всецариця, тобто це та, яка є над всім і має власть. Ця ікона лікує рак опухолі. Це, знаєте, біч цього часу. Я би сказав, в часи війни негаразду, якби, знаєте, якби не введена якась порча на сись вік і час і на агресорів, і ця ікона є доречним, яка спроможна ісцілити це зло, яке йде на всій світ, особливо на невинну нашу любиму державу Україну. Богородиця на іконі ніби закликає: звертайтеся, а я вам допоможу, аби спасти ваші душі, адже ціль життя саме в цьому. І щоб усі були здорові. І це не тільки про фізичне здоров'я, а й про наше суспільство. І, звісно, про мир та спокій. Двері храму відкриті цілодобово.